Для українців у Німеччині діє спрощена система реєстрації. Етапи процедури в Гамбурзі дослідила журналістка CBN Ірина Вернигора. Попередньо, аби прийти на реєстрацію, потрібно було заповнити анкету німецькою мовою. Нам з цим допомогли знайомі. Там потрібно було вказати основні дані про себе, де ти народився, коли, який у тебе зріст і таке інше. Крім цього, ми ще стали в онлайн-чергу. Для реєстрації з собою потрібно мати українські та закордонні паспорти. Самі будівлі зустрічають працівники, вони надають кожному українцю номерок, з яким ви стоїте в чергу. За чергою можна слідкувати в залі очікування на табло. Всюди, де потрібно спілкуватися з працівниками, поряд з ними сидять перекладачі і допомагають з оформленням. Сканування паспорту, фото для документів, 1,5 години очікування і от ви отримуєте візу. Отримала візу на рік, вона дозволяє жити в ЄС, надає доступ до соціального забезпечення та медицини, а також можна влаштуватися на роботу. Біля будівлі стоять волонтери, які пропонують чай, каву та їжу. Крім цього, стоять ящики з необхідними речами для українців. Це зубні щітки, зубні пасти, вологі та сухі серветки, для немовлят різні пляшечки, для дітей більш дорослих – це і книжки, і іграшки, тобто все, що потрібно, можна брати. Після реєстрації Ірина отримала соціальну допомогу. Сюди входить безкоштовний проїзд, медичне страхування та щомісячні виплати. Цього місяця ми отримуємо допомогу в розмірі 220 євро. Безкоштовний проїзд до кінця місяця нам надали. Наступного місяця потрібно буде купувати проїзний, який коштує 50 євро. Для українців там є якісь знижки, але поки що в деталі не вдавалось. Надалі Ірина планує вирішити питання з житлом. Марія Тарасенко, телевізійні новини, CBN.